Є знижки представляють коко-знижки травня на Реліф. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на нож Пафорте. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Гасел про поновлення робіт на будь-майданчику житлового комплексу «Міракс» розпочався ранок десятків українців. Усі купили собі тут квартири, довірилися державному забудовнику з хорошою репутацією – компанії «Київміськбуд». Своє готове новеньке житло люди мали отримати ще у 2019 році, проте їхні домівки й досі не готові. На самому будівництві – тиша, немає ані техніки, ані робітників. Катерина – одна з тих, хто вклав гроші в будівництво житла і залишилась ні з чим. Обрали саме цього забудовника через те, що це державна компанія, як вони себе позиціонують, завжди виконували свої зобов'язання перед інвесторами. І навіть в самому страшному сні не могли уявити, що будемо ошукані. Сьогодні дім Катерини у Краматорську зруйнований окупантами. Повертатись їй з маленькими дітьми нікуди. Тож жінка прийшла на мітинг, аби добитись від міста, врятувати «Київміськбуд». Це можна зробити через дофінансування компанії. Лише так вона зможе завершити будівництво. Ми змушені були покинути дім, і тепер це єдина можливість отримати своє житло і жити в своєму домі. Анна – одна з організаторок мітингу. Ділиться. ЖК «Міракс» – найбільший довгобуд компанії, будівництво якого розпочалося ще у 2017 році. Зараз житловий комплекс, як і ще 20 об'єктів «Київміськбуду», заморожені. Інвесторів «Київміськбуду» близько 40 тисяч, і зараз вони залишились без своїх будівель. Одна з них – Ірина Миколаївна з Маріуполя. У рідному місті, яке зараз окуповане ворогом, вона працювала на металургійному комбінації. Повністю 100% була сплачена квартира в 2017 році. Віддайте своє людям. Ну, «Київміськбуд», ви що? Це ж генеральний застройщик Києва. Хто ж не довіряв? Це ж було 100%. Ми добудуємо або з'їдімо там каску чи кирпіч, чи що. З'їмо цеглину, якщо не добудуємо дім. Ірина нагадує, як колись звучала реклама «Київміськбуду». Компанія була настільки велика та надійна, що їй у 2019 році доручили взяти в роботу недобудови іншого забудовника – «Укрбуду», який на той час збанкрутував. Тоді всіх інвесторів запевнили – квартири будуть. І на сьогоднішній день недобудований ні «Укрбуд», ні «Київміськбуд», зокрема наш житловий комплекс «Міракс». На мітинг прийшов і військовий Антон. Разом з дружиною вони планували жити у цьому житловому комплексі та будувати сім'ю. Ми, як молода сім'я, я хотів їхати в однокімнатну квартиру. Ми купили за свої гроші, одразу все заплатили. Я третій рік мобілізований, і мені неприємно, що за моєю спиною, тут держава продовжує щось незрозуміле творити. З початком повномасштабної війни чоловіка мобілізували до ЗСУ. Військовий ділиться. Доки він, боронець нашу країну, хоче знати, що його кохана у безпеці під дахом їхньої квартири. Тож звертається до «Київміськбуду» та КМДА. Все, що ми, в принципі, вимагаємо від КМДА, це почерговий запуск в експлуатацію дім за домом. Усі інвестори, які купили квартири у житлових комплексах «Київміськбуду», бачать один вихід із ситуації, щоб місто виділило кошти на завершення будівництва, адже 80% акцій компанії належать Києву. Ми неодноразово зверталися до пана Кличка. Нам писали відписки на «Київміськбуд». Ніхто не бере на себе відповідальність дофінансувати і врятувати «Київміськбуд». Щоб поновити роботи «Київміськбуду», не вистачає понад 2 мільярда гривень. Анна та Вікторія разом з однодумцями домоглися того, щоб питання довгобудів обговорили на наступній сесії в КМДА. У свою чергу ми надіслали журналістські запити до «Київміськбуду» та в КМДА з приводу довгобудів. І наразі чекаємо відповіді.